Рятували з вогню жінку і трьох дітей. Повідомлення про пожежу у Павлограді до служби порятунку надійшло о 3-й. Займання виникло на першому поверсі двоповерхового житлового будинку. На балконі другого поверху, рятуючись від їдкого диму, на вогнеборців чекала родина. ДСНСники підставили драбиною, допомогли малечі та їхній мамі спуститись. Жінку та хлопчиків направили до лікарні. Полум'я повністю приборкали за 40 хвилин. Вогонь, який знищив домашнє майно, в кімнаті будинку гасили 13 рятувальників.